Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім! Ми мандруємо слідом за українськими легендами по землі, по воді і під землею. Інколи здіймаємося в повітря. Особливо я, бо мене часто футболять. А можемо й потрапити на небо. Просто в рай. Хоча туди нам ще зарано. Хіба що з поверненням. Ой, ми справді в легенді про рай. Вірніше, про райські ключі. А он і ворота до райського саду. Петре, де ключі? Та тут, висять на золотому гвіздочку. А чого питаєш? Та казали, що чорт хоче їх викрасти і зробити дублікат. Дякую, що попередив. Зараз я їх на пояс повішаю. Божечко, що сталося? Angele, мерщій за ними, бо я крил не маю. Мусиш їх спіймати, бо як першим до них добереться чорт, будуть великі проблеми. Все, я полетів. Скоро повернуся. Хто їх перший піймає, тому й рай відчиняється. Мої? Ні, мої! Може, візьмемо? Рай для м'ячиків на футбольному полі. А з мого боку взяти їх нечесно. Ша, я візьму. Ас, вони ж гарячі. Нагрілись, поки падали. Так, ключі від раю долетіли аж до самої землі. А всюди, де вони відбилися на ній, з'являлися квіти. І дотепер ці квіти називають ключиками або першоцвітом. А райські ключі першим вхопив ангел і щасливо повернув святому Петру. А ще ці квіти дуже лікувальні. У їх листочках багато вітамінів. І весною моя мама робить з них смачнезний салат. Ой, тоді давай додому. Ключі в тебе? Не хвилюйся за мене. Усім щасливо. І не губіть свої ключі.